два, три! Поспілкуватись із чудотворцем, пограти в ігри з ельфами, покататись на атракціонах та по-справжньому відчути атмосферу свята сьогодні змогли маленькі відвідувачі резиденції Святого Миколая, яка розташувалась на Щасливому. Організатори святкового дозвілля зазначають, що варіантів відвідування оселі дідуся є декілька. Абсолютно безкоштовні, а деякі можна отримати за гроші. Зібрані кошти підуть на допомогу маленькій Дані Прадунець, яка має тяжку недугу. Перший варіант – абсолютно безкоштовний. Ви берете свою дитину, телефонуєте, реєструєтеся, приходите або просто стоїте навіть в чергу, в живу чергу і приходите до Миколая, він з вами спілкується. Другий варіант відвідування – це коли приходять декілька дітей, тобто 10-15 дітей. Це колективне відвідування. І є ще один варіант – це розширений пакет. Він коштує, правда, 200 гривень, але в нього входять і подарунки, і катання на атракціонах, і ще плюс розширена анімація. І кожна дитина отримує фотографію. До організації передноворічних свят долучилась і громадська організація «Рівне разом». Співорганізаторка Катерина Марчук зазначає, що вони не вперше беруть участь в подібних заходах, тому це стало вже певною традицією. Ми хочемо, щоб відвідали дану резиденцію дітки-сироти, ми хочемо, щоб відвідали діти загиблих героїв АТО. Ну, тобто показати, знаєте, такими спільними зусиллями таке передріздвяне диво. Та не тільки діти, а й дорослі в захваті від святкової атмосфери, яка панує у казковому містечку на Щасливому. Хочеться сказати слова вдячності організації «Рівне разом», яка організувала таке свято, свято, яке діти запам'ятають, бо саме такі моменти цікаві в житті вони запам'ятовують і люблять отримувати подарунки. Усі охочі можуть відвідувати резиденцію Святого Миколая вже з 12 грудня, хоч і офіційне відкриття відбудеться лише 19 грудня. Як зазначив Павло Дмитришин, у цей день організатори готують особливе свято для гостей. 19 числа у нас відбудеться грандіозне свято, ми зробимо невеличкий феєрверк, запросимо Святого Миколая на сцену, привітаємо всіх дорослих і малих, артисти класні у нас рівненські виступлять, дамо такого гарного драйву, ну, як завжди на Щасливому, класні свята, і ви це теж відчуєте. Будуть працювати атракціони, я думаю, буде весело, гарно відпочинути. Ангеліна Васькевич, Михайло Мендзюк, телеканал ITV.